Согласен. У нас тоже. Здорово. Рабочий. Подбирайтесь прямо, вы все правильно видите. Давай, просто прямо. Пацаны, дистанцию отрываем. Здорово. Власти присяду на секунду, почекаю групу. Це мужичок 200? Да. Все, пішли? Підемо, Саня? Да. Потому что я, блин, дожинали. Да. Зора, подойди вперед. Зора. Дмитро, Зора, дочекатися, пацаны. Пацаны, давайте, двое пішли. Я з гротом, давайте. Підтягуйте вперед. Це наша територія, все нормально. О, карта. Рухаємося. Так, тупо. Широкий коп, давай, рух. Та пізда, та там люди, нахуй, куди? Сань. Нет, направо чи наліво зараз? Куда? Сань! Куда? Давайте посади вперед. Туда направо чи наліво? Направо чи наліво? Чуть-чуть просуньтеся зараз у точні. Туда направо чи наліво? Просуньтеся. Нет, нет, направо чи наліво зараз? Давайте посади трошки. Що їбали тільки? Там окоп в одну сторону, давайте. Сюди пристріляно, пойміть нахуй, піздуйте. Давай! Давай, раз, пошел! Пацаны! Ёбаный жизнь, блядь, я хуею, пацаны. Думаете, у нас просто я не знаю. Блядь! Жизнь!